Найвеселіше єврейське свято Пурим відзначали вихідними юдеї всього світу. Вони влаштовують банкети з великою кількістю алкоголю, а в Ізраїлі проходять традиційні карнавали. Як святкували? Дивимось далі. Ізраїль святкує Пурим. Люди згадують славний порятунок єврейського народу від загибелі в стародавній Персії. У Тель-Авіві та інших містах країни пройшли масштабні карнавали, розпочали ходу діти-танцівники. Кожен намагався вразити незвичним костюмом. Вулицями столиці провезли виготовлені з пап'є-маше статуї американського президента Дональда Трампа та ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньягу. Статуя Дональда Трампа вражає. Думаю, вона близька до реальності. Тож усі задоволені, адже такі свята об'єднують народ. Невідомо, чи святкує Пурим сам Дональд Трамп, але його донька Іванка разом з дітьми приготувала традиційні солодкі пиріжки вуха гамана і розмістила фото у своєму інстаграмі. За біблійною оповіддю, підступний візир Гаман хотів знищити євреїв, але йому перешкодила благородна цариця Естер і в такий спосіб врятувала свій народ. Святкують Пурим і єврейські політики. Глава уряду Беньямін Нетаньягу прийшов до однієї з синагог, щоб привітати зі святом дітей. До речі, це єдиний день у році, коли в синагогах малечі шуміти не забороняють. До того ж, діти та дорослі не лише веселяться, але й виявляють опіку щодо бідних, роздаючи їм подарунки та їжу. Затьмарює святковий настрій лише висока ймовірність терактів з боку палестинських екстремістів. Ми живемо дуже близько до тих територій, де торік під час святкування палестинські терористи вчинили теракт. Уявіть, знайшлися люди, які навіть підтримували їх. Ніхто не повинен стояти на боці тероризму. Цього разу влада вирішила не ризикувати. Кордони з палестинськими територіями на час юдейського свята закрили. Виняток лишили тільки для хворих, яким необхідно дістатися лікарень. Поліна Спасенко, Наталя Феоктістова, новини телеканал Інтер.